Рятувальники перевіряють розважальні заклади на узбережжі на предмет наявності засобів пожежної безпеки і проводять відповідний інструктаж персоналу. ДСНСники завітали до кафе «Веранда» на Ланжероні. Вони розповіли персоналу, яких заходів варто вжити у разі пожежі і у якій послідовності, а також навчили правильно користуватися вогнегасниками, так, щоб ефективно використати його та не завдати собі травму. Очень интересно и очень важно то, что у нас мы находимся возле кухни, и все может случиться в данный момент. Первичные действия – это для сотрудников вызов службы спасения по номеру телефона 101. И дальше основной момент – это эвакуация непосредственно посетителей и персонала. И собраться персоналу в отведенном строго месте. И дальше уже по мере возможности, трезво оценив ситуацию, попытаться ликвидировать возгорание.